Кобиляцький ринок. Карантин. Ще кілька днів тому тут кипіло пожвавлене життя. Зараз тихо. А вся справа в тому, що місцева влада, як районна, так і міська, прийняли рішення про заборону торгівлі. Хоча ще вчора, в неділю, на цьому місці торгувала одна жінка, торгувала посадковим матеріалом картоплі, до неї приїжджали працівники поліції, міський голова, щось говорили. Але жінка посилалась не на слова, а на постанову 239-ту Кабміну і продовжила свою діяльність. А поясніть мені, чого не працюєте в районі? Поясніть мені ще чого. Я вчора в Комсомольську торгувала. Я торгувала в Кременчугу. Скажіть, є ще раз, я хочу, щоб ви зрозуміли. Заріченка торгує, Петриківка торгує. Кажу, зовуть як вас? Світлана Миколаївна. Ринкова торгівля зовсім заборонена. Де це таке написано? Постанова 25-го числа. Є постанова. Посадковим матеріалом. Ви мені... Я вам, теж, я вам пояснюю те, що я торгую. Ні, те, що я вам пояснюю, що я дозволю вам сказати. Дзвонила я далі по автові. Я після вам дзвонила. Оце, Олександр, а на якій підставі заборонена ринкова торговля? Ви повинні знати. Перестаньте знімати клоуни. А чого так? Я ще раз кажу. Є постанова Кабміну. Там не заборонена ринкова торговля. Учора ви прогнали тих людей з Чернівців. Ви їх знаєте, що вони з Чернівців? Ви знаєте, що вони торгували? Ви чуєте? Ми подали заяву в міліцію, міліція прогнала, ви за них заступаєте. Вони з Чернівців, ви розумієте, під самою границею. Де найперший коронавірус попав? У Чернівця. Давайте без словоблудія. Ні, от не словоблудія. Кажу, не словоблудія. Ви будете так само писати, якщо ми сюди впустимо коронавірус, і ви будете ще дужче писати, і клясти копельця, що допустили. Це ви будете, давайте по факту. А я вам фактом кажу. Бранашко Лариса, село Утінки, Чернівецька область, торгують тут постійно, живуть у Гармаша. А ви підзарядилися і зараз популізмом займаєте? Правильно, є законодавство, я не керую. Якщо я не прав, міська рада не права, подавайте на нас суд. Займайтеся своїм словом. Незаконні рішення люди не зобов'язані виконувати. Жінко, я ще раз кажу, я зобов'язаний повідомити. Чого це одні можна, інші розуміють? Не торгують свої, а чого це треба? Інші просто тікають, чим кончиться, і все. Чим кончиться? Чим кончиться? Одна. Рано чи пізно, при вашій допомозі, якась біда грягне. Ну а сьогодні підприємці кобиляцькі вирішили прийти до влади і почути від неї зрозумілу відповідь, на яких підставах діє влада, коли забороняє торгівлю на ринку, дозволяючи торгівлю в маркетоптах, в АТБ і в інших великих магазинах. Зараз йому передадуть, підприємці прийшли. Добре. На суші інші такі відправити. Кобиляцька міська рада – це орган самоврядування. Питань нема. Будь-то би ми живемо і керуємо саме, приймаємо рішення до виборів. Приймаємо рішення відносно життєдіяльності. Але в зв'язку із карантином, в зв'язку з тими умовами, що наближається до нас, і повірте, це далеко вже не шутки, так як дехто хоче показати. Це не фейк, як говорять наші місцеві активісти, це серйозна проблема. У Полтаві вже є коронавірус офіційно. Можна тільки задуматися, наскільки
А скільки ще ми не знаємо, і скільки ще за це притаєно і не дана інформація. По цьому завершую. Я просто хочу, щоб ви всі, може, будемо говорити багато чого, займатися популізмом, але біда на порозі. І головне, для чого і ми прийняли рішення, в ближайше время ще буде, скажімо так, сесія зібрана позачередна, ми для всіх закупляємо маски, роздаємо безплатно, для того, щоб нам привез хтось заради одного мішка картошки чи однієї деревинки, ви мені вибачте. Це аукнеться такою бідою, дай Бог, і наша задача саме менше провести, щоб саме менше втрат ми тут понесли. І відносно торгівлі, відносно всього. Є на сьогоднішній день, ось постанови, хто захоче, давайте запит, я дам постанови, які нам надійшли із районної адміністрації, з обласної адміністрації і Кабмін. Є різні постанови. Миколаївська міська рада не надає добра торгувати тим і іншим і не закриває нікого. Є три, чотири навіть інстанції, організації, які, адміністрації, які керують цим процесом. У нас у районі перше, це робиться під егідою Кобиляцької адміністрації, районної державної адміністрації. Ось рядочка. Податкова, продслужба і міліція. Ці три установи встановлюють то, а міліція повинна слідкувати за дотриманням цього. Міська рада. Це хоч і орган місцевого самоврядування, але по лінії виконкому вона підчиняється районній і обласній і Києві. Та дайте хоч дотримує те, що ми закупили. Да, маркети, ну, оці всі магазини. Я ще раз кажу. Я ще раз кажу вам, для того, щоб ви чули, я не забороняю торгувати і не розрішаю. Кобиляцька міська рада. Не забороняю і не дозволяю. Цим питанням займається адміністрація, продслужба, податкова дає класифікацію і міліція контролює. Я розумію, ви райдержадміністрації ні гроші не ставили, і все, що вони рекомендували, раніше посилали подальше. Ну, раніше ви все время були проти рішення адміністрації. Там якісь побутові, по городу ви казали, ні, тут я правий, адміністрація пішли на. Ви чуєте? Ну, давай отвічать, знімай пов'язку і кажи, я такий, то а я буду заперечувати. А тут так ляпи, а ви просто потім. Скажіть, будь ласка, у маркеті картошка завезена, якою гадостю? Я за маркет, це за це отвічає маркет. Так, скажіть, по пляхах продаєте, і люди купляють. Я ще раз кажу. А жінка села картошку привезла. Казав, черяшку купила. Жінка привезла із Сокілки свою картошку. А в маркеті ще кінця. Я ще раз кажу. І давайте не кричати. А як же ти селянам? Скажіть, будь ласка, як ти селянам? Я ще раз кажу. Селянам, ви розумієте, міська рада має такі самі повноваження, як і сільська рада. Я ще раз вам повторюю. Поліція вчора приїхала і сказала, нам заборонила міська рада, дала указання на те, щоб ми забороняли торгувати тут вам. Згідно своїх посадових інструкцій, згідно всього цього, я повинен зобов'язаний повідомити поліцію, де на моїй території, на території міста, є незаконна торгівля. На сьогоднішній день ярмаркова і ринкова торгівля заборонена. Якщо нададуть таку дозвіл такий, розпорядження, комісія, яка створена у нас в районі, яка складається із тих вищеперечислених, що я вам говорив, і податкова, і продслужба, і міліція всі. Є комісія зібрана. Цією комісією керує Лисенко. Понятно, що керує пріше Сироватка, але Лисенко буде говорити, видає документи. Згідно таких документів, ось ми отримані. Ми не маємо права. Хто із вас согласний, щоб не доведи Господи, ось
щоб дитина чиясь померла. Я, наприклад, категорично... Ну, відкіля ви знаєте, в маркет приїхала, розгружається картошка. Відкіля? Я до маркета не касаюсь. Це їдять кобиляччани. Все одно їдять кобиляччани. Якщо ви так беспокоїтесь. Їдять кобиляччани, і ви, ваші діти всі так само. Беспокоїтесь, я то маски видаю. І не хочу, щоб туди заїхали і привезли радні гази. Це просто смішно. Олександр Олександрович, я вибачаюсь, люди не зовсім знають законодавство. Я нагадую вам, ви, в принципі, людина, яка займає посаду, але законів ви не знаєте. Є стаття 19 Конституції України, яка гласить, органи місцевого самоврядування державної влади діють в межах наданих їм повноважень, в межах Конституції законодавства України. Раз. Є постанова Кабміну 239 і попередню перед ним. Там жодного слова немає про заборону торгівлі на ринку. Там є перечень суб'єктів господарювання. Вони такі ж самі суб'єкти господарювання, як і маркетоп, як АТБ, як і всі інші магазини. Перше. Друге. Є закон України, який ви, звісно, не читаєте, про запобігання інфекційним захворюванням. Там є стаття 32, в якій вказано проти і епідеміологічні обмеження в період карантину. Органам місцевого самоврядування надаються повноваження вводити додаткові обмеження в разі а. подання головного державного санітарного лікаря, якого нема, б. спалаху інфекційних захворювань, якого нема. А всі оці комісії, райдержадміністрації, облдержадміністрації, люди проявляють свою некомпетентність і непрофесійність. Вони не знають українського законодавства. Тобто, ви тільки що сказали, що ви не можете ні забороняти, ні дозволяти. Вони виходять і торгують. Все. Перш за все, я б не коментував і не за когось би не розписувався, читаю чи не читаю. На сьогоднішній день, якби ви читали, і за 5 років роботи, жодне моє розпорядження, жодне рішення сесії не скасовано і навіть не опротестовано. Я розумію так, у вас нема дітей, вам пофігу. А в мене є онуки, є у людей дітей, і я відповідаю за всіх, хто живе в місті Кобиляки. І не тільки. Так що ваші провокації, це ваші провокації. Олександр Вікторович, у мене дитина є. Я сьогодні. Почнемо всього. Переход на то. Це заборонено законом. Переход у кого є діти, в кого немає діти. Це заборонено українським законодавством. Ви порушуєте українське законодавство. Зараз, публічно. Я підозрюю. Друге, аби в Україні була держава і закони, ви б вже вийшов по амністії. Якби була держава і закон, і ви, повірте, мені були б. Ви теж, я знаю, про що сказати. Про що? Скажіть на камеру. Я не хочу переводити. Хочеш, ви побалакаєте. Про наркотики те, що ви брешете. Давайте кожного дня здавати аналіз на алкоголь. Відкіля ви знаєте, яка людина його взяла, яка зробила, яка вигрузила, яка положила, і хто взяв його руками? Ой, не бачив, як вигружають, яких машинах водять. І хто взяв його руками, положив у той кульок. І принесли так само додому, їдять ваші діти. І як одягнені експедитори. І виїзде, і печення, і пряники, і м'ясо купляється, все. На ринку м'ясо продавати не можна, молоко не можна. А гадості з маркета, яка машина не оброблена, привезла сюди, їсти можна. Не я розрішаю, не я заборонюю. Олександр, до кого нам піти, щоб кого нам звернутися? У нас товар пропадає. На сьогоднішній день. Підходь сюди. Підійди, не бійся. Ти мене навчив проявляти. Дивись. Читаю голос. Та я не бачу. Та бачу, тут такими написано. Що... місцева комісія, Кобиляцька районна адміністрація. Бачите букву? Це я бачу. Во. Місцева комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій Кобиляцького району Полтавської області. Протокол ось номер 1, підписаний, диви, ДВ Сироватка, бач? І ОМ Лисенко. Так нам до них? Дивися ось далі. Ще один протокол. Сироватка Лисенко. Сироватка Лисенко. Давайте до них звернемось разом з вами. Ми прийшли як до мера, щоб ви нам допомогли. Я ще раз вам кажу, до них звертайтеся. Від мене, ну, не знаю, залежить, якщо ви вважаєте, пішли до них. Я не прошу. Пішли. Нас просто на тикальці закуплено в усіх. І
третій ринок продали, воно зараз було. Будь ласка, продемонструйте людям рішення законне про заборону торгівлі на ринках. У межах чинного законодавства. Добре, продемонструйте. Ну от зараз продемонструйте, тому що такого рішення у нас в вашому сайті немає. Давайте я зараз піднімуся. Головний санітарний лікар України. У мене рішення. Є рішення обласної державної адміністрації. Це те, що я вам говорю. Це трендець. Нічого не скажеш. А їм є за що жити. Та почекай. От і все. Ще рішення не дали. Люди нікому не нужні. Заборонити роботу суб'єктів господарювання, яка передбачає приймання відвідувачів, зокрема, закладів громадського харчування, торгівельного розважання, інших закладів розважання енергії, фітнес центрів закладів культури, проведення і побутового обслуговування населення. Тобто, ринки – це не магазин. Продуктовий магазин має право. Ринок – це не магазин. Не вимагальний тест. Там написано суб'єкти, суб'єкти господарювання. Ви розрізняєте суб'єкти господарювання термінами? Ви хочете сказати, що ринки скрізь працюють і господарювати? Так, так. Це речорка, комсомольський працює. Комсомоль, це речорка. У комсомольському ринок працює речорку, я зняла на відео. Ну вони, значить, порушують законодавство. Не порушують. Ні, це ви порушуєте законодавство. Не порушують. Якщо ви вважаєте, що я порушую законодавство, достатньо до правоохоронних. Я не збираюсь звертатись до правоохоронних органів. Я просто не буду виконувати незаконні рішення. І все. Закон мені це дозволяє. Ні. Да. Це буде порушення в карантині. Ні, це не буде порушення в карантині. Ви добрий, ви тут чим займаєтеся, я не пойму. Ви не слідкуєте за постановами Кабміну. Чого? Як запаковано? Установи кабіну ще раз. Суб'єкти господарювання. Яка різниця між суб'єктом господарювання АТБ, маркетоптом і підприємцем на ринку? Яка? Де там роз'яснення? Ви хочете сказати, що на ринку дотримуються санітарні вимоги? Ви хочете сказати, що там дотримуються санітарні вимоги? М'ясо запаковано. Картопля за картопля запаковано. Цибуля, крупи запаковано. Де там таке написано? Подивіться, жахайте, що запаковано. М'ясо там таке не запаковано, риба не запаковано. Дивіться, постанова таким чином заборона не буде поширюватися. Ось список надано. Оця постанова 239-та. Якщо вона не поширюється, на оце. Ну і посадковий матеріал, де він должен продавати? В маркетопті. Там немає такого. Та ви що, заборонити, щоб більше 10 чоловік було прийнято? 239-ту постанову Кабміну прочитайте, будь ласка. Ви це значить, треба, щоб поліція приймала запит? Один чоловік на 10 квадратних метрів. Так, бачив, ну таких є. Один чоловік на 10 квадратних метрів. Заборонити проведення заходів, яких бере участь понад 10 осіб. Це не захід, але це здійснення торгівлі. Де по-любому пише десь так. Закривайте маркетинг. Не закривайте. А це ж бере. Там 20-30 чоловік. Значить, поліція би проводить перевірку і пише, що товар заборонений. Скільки там продавців? 20 чоловік. І 10 зайшло, вже 30. М'ясо не запаковане, селедка не запакована. Нічого не запаковано. Значить, проведемо рейд. Проведете рейд коли? Давайте сьогодні. Ми стоїмо в зиму. Курити на відкрите, фарш відкритий, усе відкрите. Людей більше 10 чоловік у магазині. Давайте сходимо, подивитися. Може вам привозять запаковане, ви купляєте запаковане, то в нашому маркеті все відкрито. Ви то що, запакуєте сирі? Звісно. І покажіть ось... У нас теж сирі у кульочках. Покажіть у розпорядження державного санітарного лікаря. Покажіть, десь там аргументували. Покажіть. Сметану ми в баночки можемо понасипати, кульках теж на створок положений. Якщо нам жити, скажіть, будь ласка, вам зарплата йде, а нам чим дітей кормити? Ви розумієте, що таке карантин? А ви розумієте? Давайте запаріть. Так запретіть у маркеті м'ясо продавати тоді. Давайте пішком зараз пройдемося і подивимося, що в них відкрите. Так ви ж нам розказуєте, що там запаковано усе, а у нас не запаковано на ринку. У нас якраз таке запаковано. Ви були в нас на ринку, бачили? Не бачили. Молочка вся спакована. По-любому, ти не дати сюди не те, бо там... Ну дивно. При цьому желанні сметану так сказати. Ну, то бачили.
Риба лежить відкрита. Зараз люди визначаються, що марки ТОП порушує карантинні заходи. Ми зовсім по це. Ми не по маркету не прийшли, ми за себе прийшли. Нам маркет не нужен, нам ринок відкрити. Людей заходить зараз. Та то нам не інтересує, бо взагалі, нехай там хочуть. Ви тут слів чіпляєте. Якщо ми вас просимо відкрити нам критерин. Ви кажете, у нас товар відкритий. У нас сіль сметана так само у кульках, як і в них. А посадковий матеріал, реально. А посадковий матеріал. Якщо це спеціалізоване, обладнане місце. Де це написано? Де це написано? Там немає такого. Ви розумієте, що якщо це просто так назвати, це не закон. Чому? Він об'єкт торгового центру. Якщо я не заплатив, він приїхав, має місце, бо його ніхто ближче 3 метрів не підійшов, клієнти розповідають. А хто це буде фіксувати? А підійшов, хто де буде? От зараз навіть оце зібрання за порушення карантинного закону. Тому що ви його винудили. Ми не зрозуміли, ми заборонили. Я в суботу була в Комсомольську на базар. Я вже казала Олександру Олександровичу, кажу їм так. Все працює, м'ясо працює, молоко продається. На дворі приїхали фабрики, які виробляють ковбасу. Вони продають на дворі запечатаний сир, ковбаса. Все продають. Дерева продають, картопля, яйця. Все торгує. Поставили, да, містовщики поставили трохи сир, дерева окремо, продукти окремо. Врач ходить. Врачі ходять, все перевіряють, все закрили. Теж Полтавська область. Під боком... На селекторі на раді у губернатора було чітко сказано контролювати, щоб ринки не працювали. Матинський сказав, треба думати про людей.